Тарас Шевченко. Сова. Подібровий вітер виє, гуляє по полю. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє. Кругом поле, як те море широке синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє. Кругом ніби лини, одна-одна, як сирота, на чужині гине. «Е, люлі!» – питала Зозулі. Зозуля кувала, правдоньку казала. «Буду 100 літ жити, тебе годувати, в жупані ходити, буду панувати. Ой, виростеш, сину, за півчварта року, як княжа дитина, як ясен високий, гнучкий і дебелий, щасливий, веселий і неодинокий. Найду тобі рівню, хоч за морем синім, або крамарівну, або сотниківну, таки панну сину. У червоних черевиках, в зеленім жупані по світлиці похожає, як пава, як пані, та з тобою розмовляє. В хаті, як у раї, а я сижу на покуті, тільки поглядаю. Ой, сину, мій сину, моя ти дитино, чи є кращий на всім світі, на всій Україні? Нема кращого й не буде. Дивуйтеся, люди, нема кращого, а долю роздобуде. Ой, Зозуле, Зозуленько, нащо ти кувала? Нащо ти їй довгі літа, 100 літ накувала? Чи є ж таки на сім світі слухняна я доля? Ох, як бито! Вміла б мати з німецького поля своїм діточкам закликати і долю, і волю, та ба! А зле безталання зустрінеться всюди, і на шляху, і без шляху, усюди, де люди. Кохалася мати з сином, як квіткою в гаї. Кохалася. А тим часом батько умирає. Осталася удовою. Хоч і молодою, і не одна, та все ж тяжко. З горем та нудьгою пішла вона до сусідів поради просити. Присудили сусідоньки у наймах служити. І знищила, і змарніла. Кинула господу, пішла в найми. Не минула лихої пригоди. І день, і ніч працювала, подуш не платила. І синові за 3 копи жупанок купила, щоб і воно, удовине, до школи ходило. Ой, талане, талане, удовиний, поганий, чи ти в полі, чи ти в гаї, обіданий цигане, з бурлаками гуляєш. Тече вода і на гору багатому в хату, а в богому в яру треба криницю копати. У багатих ростуть діти, верби при долині, а у вдови одним одно, та й те, як билина. Діждалася вдова долі зросту того сина, і письменний, і вродливий, квіточка дитина. Як у бога за дверима вдова панувала, а дівчата лицялися і рушники дбали. Полюбила багатая, не поцілувала, вишивала шовком хустку, не подарувала. Крались злидні із-за моря у вдовину хату, та й підкрались. Стали хлопців в кайдани кувати, та повезли до прийому битими шляхами. Пішла й вдова з матерями, з дрібними сльозами. Де на ніч ставали, сторожу давали, стару вдову до обозу та й не допускали. Ой, привезли до прийому чуприни голити. Усе дрібні, усе малі, все багатих діти. Той каліка недоріка, той не вміє стати, той горбатий, той багатий, тих 4 в хаті.
Усі не влад, усіх назад, в усіх доля мати. А у вдови один син, та й той якраз під аршин. Покинула знову хату синову господу, пішла в найми, за хліб черствий жидам носить воду. Бо хрещені не приймають, стара, кажуть, стала, не здужає. І огризок у вікно подавали Христа ради. Не дай Боже такого дожити, не дай Боже в багатого і пить попросити. По копійці заробляла, копуна збирала, та до сина лист писала, у військо послала. Полегшало. Минає рік, і другий минає, і четвертий, і десятий, а чутки немає. Нема чутки. Що тут робить? Треба торбу брати, та йти, і ти собак дражнить, от хати до хати. Взяла торбу, пішла селом. На вигоні сіла, і в село вже не верталась. День і ніч сиділа коло ворот, а літо за літом минає. Помарніла, скалічила, ніхто й не пізнає. Та й кому там пізнавати каліку у Богу? Сидить собі та дивиться в поле на дорогу. І світає, і смеркає, і знову смеркає. А москаля, її сина, немає, немає. Понад ставом увечері хитається очерет. Дожидає сина мати, до досвіта вечерять. Понад ставом увечері шепочеться осока. Дожидає в темнім гаї дівчинонька козака. Понад ставом вітер віє, лози нагинає. Плаче мати одна в хаті, а дівчина в гаї. Поплакала чорнобрива, та й стала співати. Поплакала стара мати, та й стала ридати. І молилась, і ридала, кляла все на світі. Ох, тяжкі ви, безталанні у матері діти! Скалічені старі руки до Бога здіймала, свою долю проклинала, сина вимовляла. То от жалю відходила і мовчки журилась, та на шлях той, надалекий, крізь сльози дивилась. І день, і ніч дивилася, та й стала питати, чи не чув хто, чи не бачив москаля-солдата, мого сина. Ніхто не чув, ніхто й не бачив. Сидить вона, не йде в село, не питай, не плаче. Одуріла, і цеглину муштрує, то лає, то годує, як дитину, й сином називає. І нищечком тихесенько крізь сльози співає. Змія хату запалила, дітям каші наварила, поморщила по столи, полетіли москалі. Сірі гуси в ірій, ірій, по чотири, полетіли гел-гел. На могилі орел, на могилі серед ночі, у козака вийма очі, а дівчина в темнім гаї його з війська виглядає. Вдень лазила на смітниках, черепки збирала, примовляла, що синові гостинця ховала, а уночі розхрестана і простоволоса селом ходить, то співає, то страшно голосить. Люди лаяли, бо, бачте, спать їм не давала, та кропиву під їх тином і бур'ян топтала. Діти бігали з паліччям удень за вдовою, по улицях та, сміючись, дражнили совою.